понад 120 років діяльності. Проривні відкриття, найсміливіші операції, ціла бібліотека наукових робіт та плеяда вчених зі світовим ім'ям. Це все про ще одну з найстаріших профільних кафедр, яка веде навчальний та лікувальний процес на базі багатопрофільного медичного центру. Мова йде про кафедру акушерства і гінекології Одеського національного медичного університету. Довгий час її очолював нинішній ректор ОНМЕДУ академік Валерій Запорожан. Саме він створив сучасну наукову школу хірургічної гінекології. Згуртував навколо себе провідних фахівців. З 2016 року кафедру очолює учень Валерія Запорожана, доктор медичних наук, професор Ігор Гладчук. Наразі кафедра – поважний міжнародний науково-дослідний центр з сучасним обладнанням учбової, дослідницької та лікувальної справи. Свідченням міжнародного визнання досягнень фахівців кафедри є, наприклад, присвоєння їй статусу наукового і клінічного центру ендометріозу Європейської ліги ендометріозу. Мені пощастило очолити кафедру у 2016 році. Це вже доволі тривалий час. Я керую доволі великим колективом. Дійсно, наша кафедра – одна з найбільших в Україні, яка гідно несе традиції наших колег-попередників і дивиться майбутнє з оптимізмом. Ми сподіваємось, що також до нас будуть приєднуватися молоді науковці, здобувачі вищої освіти і, звичайно, молоді хлопці і дівчата, які думають про медичну кар'єру, також розраховуйте на те, що для вас відкриті двері нашої кафедри акушерства та гінекології. На кафедрі проходять навчання здобувачі вищої освіти старших курсів медичних і міжнародного факультетів, а також лікарі-інтерни, курсанти, аспіранти. Проводяться дослідження сучасних напрямків, таких як пренатальна діагностика стану плода з використанням нових інструментальних, біохімічних, біофізичних, імунологічних, мікробіологічних, молекулярно-біологічних методів, допоміжні репродуктивні технології, ендоскопічна хірургія в гінекології. Наша кафедра під керівництвом Ігоря Зіновича розвиває напрями і органозберігаючого лікування в гінекології, і лікування безпліддя, всі випадки пухлинних захворювань матки, яєчників, передракових і онкологічні процеси. Крім органозберігаючого лікування, також на кафедрі застосовуються технології радикальних операцій, в тому числі в онкогінекології, при онкогінекологічних захворюваннях. Кафедра забезпечена сучасним обладнанням не лише для навчального процесу симуляційне, але і для лікувального процесу. Це сучасні операційні, цифрові камери, камери спеціальні, які в ультрафіолетовому світлі дозволяють бачити уражені клітини і лімфовузли, що важливо при операціях в онкогінекології. Це і спеціальні лазери, ультразвуковий скальпель, аргонова плазма.